Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих за незалежність України біля меморіального комплексу «Пагорб Слави» на Кальварії в Ужгороді. Тут самого ранку зібралися небайдужі до долі країни – військові, правоохоронці, керівництво міста, краю та пересічні ужгородці. Хочеться віддати данину, шану тим людям, які загинули за нашу державу. Саме найменше – положити квіти, згадати кожного, хто з них загинув. Великий день для України – День Святої Покрови і День захисника вітчизни. Наші воїни тут загинули як велику вітчизняну, так і захищаючи Україну. Тому ми прийшли б пом'янути їх, віддати шану полеглим нашим захисникам вітчизни. Сьогодні День захисника, так як ми поминаємо людей, які загинули. Хлопців, воїнів, наших захисників. Ми прийшли на кладовище Кальварії для того, щоб згадати наших побратимів бойових, котрі були загинули, сьогодні знаходяться тут, лежать. А також хочемо привітати один одного, зібратися, пом'янути їх, відсвяткувати, відпразнувати таким чином своє свято. Учасники заходу поклали квіти до меморіалу та на могили тих, хто віддав життя, боронячи кордони на сході держави. На честь Дня захисника України на базі 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади влаштували спортивні змагання на смузі перешкод. Ініціював дружній поєдинок голова Закарпатської ОДА. Олексій Петров зібрав команду з чиновників проти команди військових і особисто долучився до двобою. Емоції переповнюють, але дуже круто. Хотів таким чином приєднатися до привітань з Днем захисника, з Днем українського козацтва і спробувати те, що наші воїни, наші захисники проходять практично кожного дня. Важко, складно, але бігти можна. Ми міняємо стереотипи. Чиновник, державник не має бути, скажімо, непідготовленим. Особливо в той час, коли ми ведемо війну з агресором. Вважаю, що всі хлопці, всі дівчата мають бути готовими надати відсіч. Хвилини 4 треба, щоб пройти її. Це тиждень, два тиждень. Хватати буде. Для тренування? Так. Таке всякі була ситуація, особливо в лісі. А це допомагає нам найважче. Скоріше всього, брівно і боєприпаси. Все. Дві команди по 5 осіб долали смугу перешкод. Це 10 етапів у наближених до гірської реальності умов. Треновані військові долають її зазвичай за 5 хвилин. Та команда посадовців впоралася із завданням гідно. Побідила Україна. Дистанція, смуга перешкод для підрозділів, які залучаються до дій в горах, з фізичної підготовки, якби нічого складного. Дистанція підйому грузу, не просто грузу, який імітує зброю, озброєння, боєприпаси. Тобто його треба плавно підняти і плавно спустити. Вага 32 кілограми. Далі етап подолання умовної перешкоди способом десантної переправи, так би називати, переправа по паралельних мотузках. Наступний етап був спуск по канату, імітація навісної переправи. Тут вже ви бачили, що долалась вона за допомогою альпіністського спорядження. Подолання рухомої колоди, імітуємо реальні умови, тобто є колода, лежить, вона рухається, ми по ній маємо переправитись. Наступний етап після колоди був підйом по крутих, слизьких, глиняних схилах. Тобто за допомогою додаткової точки опори, в нашому випадку то мотузка була прив'язана. Після того був етап спуск по, імітація спуску по фасаду. І наступний етап – імітація подолання болота по купинах. І 100-метровка з прискоренням. До Дня захисника України кращих військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади нагородили грамотами та подяками. Слава Україні!